Реєстрація абсолютно йде нормально. Абсолютно нормально, як завжди, досить кволо на початку січня. Потім, коли наближається термін завершення, молодь прибігає. Вдосконалюється банк даних ЗНО. Ви знаєте, що на прохання тих університетів, які готують міжнародників, ми запровадили окреме ЗНО з всесвітньої історії, тому що всі, хто готує фахи і бакалаврські, і потім магістерські програми, міжнародна економіка, міжнародне право, міжнародна інформація, їм, звичайно, необхідно зовнішнє оцінювання і бал, і як профільний тестовий результат, всесвітня історія. В минулому році пройшло вперше. Це абсолютно нормально. Не було минулого року зауважень до рівня підготовки тестових завдань з іноземних мов. Ну, як завжди, були якісь бурлесні, абсолютно незрозумілі спалахи батьків. Раптом хтось сказав, що в першій сесії тестування по математиці завдання більш складні. Ну, порівнювали і фахівці абсолютно однакові, і за шкалою Кронбаха, і за всім. Тому ми продовжуємо вдосконалювати тестування і, ну, принаймні, на рівні Українського державного центру незалежного оцінювання, на рівні колегії міністерства, ніхто про якісь там, ну, революційні інновації, щоб відміняти, щось ламати. Так інше, в нас умови державні прийому до вищих навчальних закладів зареєстровані і затверджені в Мін'юсті ще в жовтні минулого року.